У бою за свободу і незалежність України полягли двоє братів – уродженців села Тур'я-Бистра. Грегор Сергій, що віддав життя, захищаючи батьківщину під Херсоном, та Грегор Віталій, який помер у героїчному бою під Донецьком. Відомо, що прощання та поховання героїв відбудеться у їхньому рідному селі Тур'я-Бистра. Сумна звістка сколихнула і Білківську громаду. На війні під час бою в Донецькій області загинув житель села Малий Раковець Іван Огняник. Він був сержантом, командиром мотопіхотного відділення, командиром машини мотопіхотного взводу, мотопіхотної роти мотопіхотного батальйону А-1556. Сьогодні тіло загиблого героя привезли у рідне село. Цього дня Івану Огнянику мало б виповнитися 35 років. У боях за Україну загинув і закарпатець з Королева Дмитро Гриценко. Про загибель героя повідомили на сторінці Королівської громади. Вічна пам'ять героям та щире співчуття рідним. Ми у вічному боргу перед захисниками, які віддали життя за Україну.